Дійсно, лемки були переселені насильно після війни. Вони жили, етнічна група українців, які проживали в Західних Карпатах, нинішня Польська Республіка. Але вони були переселені, майже пів мільйона. І знову ж таки Тернопільщина прийняла 200 тисяч, це найбільше. Лемківське село, Лемківська вулиця, дерев'яні хижі і численні предмети лемківської культури. Такою у майбутньому ця етнічна група українців бачить маленьку Лемківщину поблизу Монастириська. Під час переселення у них забрали рідні землі та не змогли забрати свідомості та пам'яті, звичаїв і традицій. Усе це лемки знову збирають докупи у музеї «Просто неба» на Тернопільщині. Нам виділили 90 гектарів отут під відкритий музей з комплексом озера тут недалеко, з комплексом тої експозиції, що є музейної. Значить, тут буде і народні промисли, і лемківська хижа, і спортивні, всякі забави і ігри. Але в майбутньому тут має бути і мотель. Щороку на фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини» до Монастириська з'їжджається все більше людей. Тому фестивального поля для таких зустрічей стає замало. Лемки надзвичайно гостинні люди. Проводити тут фестивалі вони пропонують і іншим етнічним групам. Кажуть, шкода, щоб таке місце пустувало. Проте як тільки музей «Просто неба» розбудують, сюди зможуть приїжджати туристи у будь-який час. А подивитись буде на що. У музеї вже експонують виставки, а невдовзі тут побудують церкву та решту будинків. Усе в лемківському стилі. А оскільки жили вони в горах, то й будували в основному з дерева. Оце є капличка. Це є зрізаний верх лемківської дзвіниці і посаджений як цього. Оце наша була архітектура. Це саме і дзвіниця є отут в архітектурному стилі лемків. І сама студентка – це також є лемківського стилю. Лемке село, воно вже є і воно буде розвиватися далі. А на туристичній карті оце село «Просто неба» коли буде? Ну, давайте протягом місяця.